Що ти знаєш про Стівена Хокінга? Світлина пов'язана з тим, чим він займався. Просто не пам'ятаю чим, але візуально це підходить до його профілю. Ти не знаєш, да, чим займався? Я знаю, просто я не пам'ятаю. На що це схоже? Ну, космос. Він вивчав чорні дири. Так, ось бачите, тому я, типу, його і вибрала. У нього є книга навіть «Чорні дири» та... Так, так, я просто не встигла про це ще сказати, я до цього вела. Про те, що у нього сталася неприємна історія у дитинстві, чи в якомусь, не пам'ятаю, коли саме він впав, і його половина тіла паралізувало, і він не міг ходити. Візочки тут не було, тому я обрала стілець, ну, тобто, як метафорично те, що, як це пояснити? Багато часу він проводив сидячи, ти про це? Так. А давай ще подивимося уважно. Є один дорожній знак. Його не побачила. Тебе одна помилка, Даш. Я знала. Просто неуважно. Насправді Даша взагалі крута і дуже впоралась, ні зважаючи ні на що. Попри все. Нікола Тесла. Хто це, Валю? Це людина, яка винайшла електрику. Так. Ні. Я побачила у чиїхось очах якесь дивування, наче я щось таке сказала, незрозуміло що. Машини Тесла? Ні. Не йди від правильної відповіді, сонечко. Денис. Так, допоможи. Тесли машини – це ж Ілон Маск, а от якраз таки Тесла пов'язана все з фізикою, з електрикою. Ну це взагалі, ну це таке, ну соромно, капець. Валю, а зараз перейдемо до двох світлин, які ти обрала. Це змінний струм. Це правильна відповідь. Радіо теж Нікола Тесла міг запостити, тому що він першим проводив експерименти по радіохвилі. Але на фото це Генрі Форд. Да. Тому в тебе тільки одна помилка, з чим я тебе і вітаю. Хотілося б, щоб вона дійшла до фіналу. Ми заробили там, не знаю, на конфети якийсь перший раз уж. Але в кінці кінців всі мають право на ошибку. Катя, Марк Цукерберг. Так. Чого знаєш про цього хлопця? Ця людина створила соціальну мережу. Це Фейсбук, Інстаграм. І я знаю, що в нього дружина азіатка. Одразу дівчина, да? Так? Так, я бачила на обкладинці журналу його з дружиною. Так, Грась, ти все зробила правильно. Дякую, Катю. Дякую. От просто так, взагалі, без похибки. Це, типу, дуже-дуже добре. Так, Стело. Та взагалі я навіть не задумувалася. Ну, зрозуміло, моя стихія – спорт. Моя стихія – спорт. Тобто всі зрозуміли, так? Цей дуже злий жарт. Як вважаєш, Стело все правильно зробила? Навіть більше, окрім того, що вона все правильно зробила, то ще й швидше за всіх впоралася. Стело. Я вітаю вашу пару. Ви проходите у фінал. Там ви зустрінетеся з Катєю Глібом. Я дуже сильно засмутилась. Мене так вибісило. У мене був стрес, якщо чесно. Я зрозуміла те, що перше було легке. Я розумію, що другий етап зараз або так, або ні. Фінал. Стела проти Каті. Я зрозумів, що от зараз або вона збереться, або вона перенервує і здасться. Чесно, я хвилювався за наступний етап, тому що я вважаю, що у Стели все-таки більші знання, тобто вони глибші, ніж у Каті. Дівчата, біля вас зараз сторінки соцмереж відомої людини. Ви маєте вгадати ім'я та заповнити шапку профілю. Три факти. Я просто стала, подивилася на небо і сказала своєму янголу-охоронцю, я знаю, що ти мені 100% допоможеш, і все буде добре. Для того, щоб по телевізору, коли будуть дивитися на мене мама з татом, усміхнулися і сказали, яка вона в нас молодець. Я хочу виграти, мої діти мають пишатися, я ж не можу бути дурною для своїх дітей. Я молодець. Увага, випробування починається прямо зараз. Поїхали! Я знаю його в обличчі, я одразу зрозуміла, що це Ілон Маск. Так. Ага. Так, давай. Блін. Я побігла, схопила ім'я, після залишила, тому що бігла я повільно.
І мені так у цей момент неприємненько стало, що я, ну, наче, знаєш, вона хапає, і я хапаю, наче я лошара. Стелла! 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 Це ж дві кімнати. Наші. Змагалися. Тому, звичайно, Стелла! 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 Я сьогодні ледь не розплакалася, якщо чесно, тому що мене дуже рідко в житті так підтримували, як сьогодні. Вони реально так за мене переживали. Я там десь чула «Стела, Стела», потім «Ай-яй-яй». Я за Катю. Типу Сарі «Катя, зараз поб'ють». Знаєш, як на футболі. Думаєш, не в тому ряду сів чи що, не на ту половину. Я, Валентина і Аня, ми підтримували Катю. Ми тихі дівчата, ми якби не афішуємо, у нас інші методи боротьби з суперниками. А вони просто крикунки, ну так голосно кричали, ну нічого не значить для мене поки що. Це покаже голосування. Катя, Катя, давай, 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 давай. Я на цьому кіпіші побігла швидше. Ей! Катя, давай, давай, давай! Стелла! Каті треба поквапитися. Я вже програвала в швидкості. Це ж черепаха і равлик. Черепаха, вона отака. І равлик. Є час. Давайте перевіримо. Ілон Маск. Правильно, це Ілон Маск. Ага. Хто його не знає? Стелла, перша інженерна схема Tesla Model X. Ну так. Стелла, твій перший факт. Це фейк. А який правильний? Книга «Путівник по галактиці». Ну, я трохи цей, звісно, засмутилася. Це таке убоге почуття одразу взагалі. Катю, твій перший факт – засновник Google. Це правда? Ні, він не заснував Google, на жаль. Як сказав Гліб, це фейк. Я вже заплуталася, хто що зробив. Забагато імен сьогодні було. Поки що по одній помилці. Катю, в тебе другий факт. Теорія космічного простору. Можливо. Точно ні. В неї четверо дітей. Якого вона взагалі має знати, хто такий Ілон Маск? Вона використовує свої інтуїтивні якісь якості, як і справжня дівчина, і так пробиває собі дорогу у житті. Тому я абсолютно ставлю їй лайк, і їй не соромно не знати Ілона Маска. Їй можна вибачити.